Welkom bij Van Dijk in Kampen. Чудово, що ти прийшов працювати в Ронштадт, Іван Дейк. Ви отримуєте ще одну презентацію під час свого першого робочого дня. Але зараз ми хотіли б додати вам короткий підсумок. Для початку я хотів би попросити вас завантажити додаток Ренстат на свій телефон. У додатку ви знайдете все, що вам потрібно для роботи. Таким чином ви можете переглянути свій робочий графік, відпрацьовані години, контракт, платіжні відомості, які доступні в середу, і можете повідомити про хворобу. Перед початком роботи важливо завершити адміністрування. Якщо це не завершено, ви не можете розпочати роботу. Наприклад, нам потрібна копія вашого документа, що підсвічує особу, заповнена податкова декларація та підпис умов Ронстату. Ви можете зробити все це через додаток на штат або за посиланням, яке ви отримали електронною поштою. Безпека. Щоб забезпечити безпеку, були встановлені правила та узгоджені попереджувальні знаки та позначки. Наприклад, є обов'язкові пішохідні маршрути та шляхи для проїзду з можливою небезпекою, як от рух вилкових навантажувачів. Завжди звертайте пильну увагу не лише на себе, а й на своїх колег. Тоді правила внутрішнього розпорядку, вони очевидні і логічні. Але повторюю, зброя, наркотики, алкоголь і крадіжки суворо заборонені. Тримайте своє робоче середовище в порядку, уважно виконуйте вказівки вашого менеджера, носіть закрите взуття. І якщо ви втратите ключ або картку, з вас стягнуть 7 євро 50 центів. Робочий час. Робочий час у передсезонний період – денна зміна з 8 ранку до 17.30. У високий сезон ми працюємо в дві зміни – з понеділка по п'ятницю, 10 липня по 25 серпня. Ви працюєте в ранкову зміну з 7 ранку до 14.45. Ви працюєте у післяобідню зміну з 15.00 до 22.45. Під час перерв не потрібно дивитися годинник. Просто до і після перерви ми будемо відкривати і закривати ворота. Щочетверга до 12 години ти будеш отримувати тижневий план на наступний тиждень. Щойно ваш робочий графік буде готовий, ви отримаєте пуш-повідомлення через додаток Ронштадт. Що тобі варто зробити? Перевірте свій розклад і прийміть його. Сітка неправильна? Тоді зв'яжіться з Ронштадтом. Також можливо, що розклад на поточний тиждень змінився. Потім ви отримаєте повідомлення з повідомленням, ваш розклад змінено. Також у цьому випадку ви перевіряєте свій розклад і якщо все правильно, ви повинні прийняти розклад. Про зміни ранкової служби наступного дня буде повідомлено не пізніше 13 години. Про зміни у вечірню зміну наступного дня повідомляється не пізніше 20-ї години. Загальний службовець. Коли вас призначать генеральним помічником? Якщо ви хворіли і вказали, що можете повернутися до роботи. Якщо ми ще не можемо вказати, з якого робочого місця ви можете почати. У сам день буде перевірено, на якому робочому місці можна повертатися на роботу. Узагалі, у залі прильоту ви можете зв'язатись за столиком резервування для генерального помічника. Загальний службовець. Коли вас призначать генеральним помічником? Якщо ви хворіли і вказали, що не можете повернутися до роботи. Якщо ми ще не можемо вказати, з якого робочого місця ви можете почати. У сам день буде перевірено, на якому робочому місці можна повертатися на роботу. У залі прильоту ви можете з'явитися за столиком зарезервованим для генерального помічника. Не з'являється. Ви заплановані, але не прийшли без дзвінка. Тоді ще матимете наслідки для вашого бонусу, але можливо також для вашого подальшого працевлаштування. У ваш перший робочий день ви отримаєте пропуск від Ван Дейк, за допомогою якого ви зможете відслідковувати свої години на одному з годинникових пристроїв. Перед і після початку вашої зміни ви тримаєте цей пропуск перед годинником і все. Перерви не потрібно фіксувати.
просто забув, передайте це лідеру групи та Ранстату. Якщо ви втратите пропуск, з вашої зарплати буде вираховано 7,50 євро. Організація автобусного транспорту. Ми також дотримуємось правил внутрішнього розпорядку в автобусі і належним чином ставимось до чужого майна. Тож акуратно викидайте сміття в баки. В автобусі заборонено палити, а також алкогольні та наркотичні речовини. Пошкодження, спричинені вами в автобусі, за ваш власний рахунок. Якщо ви не дотримуєтеся цих правил, водій автобуса має право висадити вас з автобусу. Автобусний транспорт. Місця посадки та час відправлення автобусів можна знайти на сайті Ранштадт. Крім того, щотижня в інформаційному бюлетені, який надсилається в п'ятницю, автобуси ходять за щільним розкладом і відправляються вчасно, тому будьте на місці хоча б за 10 хвилин до відправлення. Пропустив автобус? Тоді вам доведеться організувати власний транспорт. Автобус не приходить в домовлений час? Тоді зателефонуйте до внутрішнього офісу Ранстат. Також озвучте нашу голосову почту по-різному та вкажіть своє ім'я, дату народження та номер телефону, щоб ми могли легко зв'язатися з вами. Наш номер 038-42-090-40. Регулярно перевіряйте розклад автобусів, принаймні щонеділі, оскільки вони можуть змінюватися щотижня. Виклик хворого. Ви несподівано захворіли? Тоді вам слід негайно зателефонувати своїй контактній особі в Ренстат 038-420-90-43. Ви працюєте в ранкову зміну? Тоді повідомте про хворобу до 6.15 ранку. Ви працюєте у післяобідню зміну? Тоді повідомте про хворобу до 10 ранку. Не записуйте, не дзвоніть поспіль, але залиште голосове повідомлення. Чітко вкажіть своє ім'я, прізвище та номер телефону, щоб ми могли правильно обробити ваш дзвінок. Ви хворієте на роботі? Потім відійдіть зі своїм керівником групи та в офісі Ренстат. Якщо ви знову можете працювати, якнайшвидше повідомте про це своїй контактній особі в Ренстат. Потім ми розглянемо варіанти, щоб почати вашу роботу знову. Зверніть увагу, якщо ви захворіли в робочий час, ви повинні самостійно організувати зворотній шлях. Тому переконайтеся, що у вас завжди є гроші або платна чіп-карта громадського транспорту. Вийти. Ви повідомили нам про свою доступність. Ми припускаємо, що ви доступні протягом усього цього періоду. Вам несподівано знадобився вихідний, потім виконати такі дії. Якщо ви хочете отримати відпустку, ви повинні заповнити форму відпустки. Ви можете попросити лідера групи або забрати його в Ранштадт. Ви повинні подати заявку на вихідний за тиждень до бажаного вихідного. Ви передаєте відпустку керівнику групи. Він розгляне запит і повідомить Ранштадт, чи надано ваш вихідний день, чи відхилено. Бонус. Є бонус у розмірі 1 євро 50 центів за відпрацьовану годину. Це виплачується одноразово після закінчення вашої роботи. Щоб мати право на це, ви повинні пропрацювати принаймні 3 тижні між 28 і 34 тижнем. Контактні дані. Фандейк з понеділка по п'ятницю працює з 9 до 16 години. Протягом сезону з 28 по 34 тиждень ми доступні з 6 ранку до 23 вечора. Під час усіх перерв ви можете звернутися до місця зустрічі Ранштадт, щоб відповісти на всі ваші запитання. Роз'яснено поширені запитання. Вашого питання немає в списку, запитайте у співробітника Ранштадт. У неробочий час ви можете з'явитися з нами по телефону або електронною поштою. Телефон 038-420-90-40 або vandeycampen@nlranstadt.com.
Якщо у вас виникли запитання щодо планування, надішліть електронний лист на нашу адресу plenivandeik@nlranstadt.com. Тоді бажаємо вам веселощів і удачі!